Більше половини інфікованих коронавірусом на Кіровоградщині одужали. Понад 160 жителів області ще хворіють. Щодня з початку травня у регіоні виявляють не більше 5 нових випадків. Загалом в області на сьогоднішній день 425 підтверджених випадків захворювання на коронавірусну інфекцію, 243 особи одужали. В середньому за добу ми обстежуємо близько 250 осіб. Услід за Кропивницьким на акцію протесту зібралися і працівники двох промислових ринків Знам'янки. Сьогодні о 9-й ранку з півсотні людей прийшли під стіни міської ради. Вимагали послабити карантинні заходи і дати їм можливість працювати. Констатують, податки вимушені сплачувати, як і раніше, а от заробітків не бачили вже 2 місяці. Підприємці у відчаї. Натомість міський голова Знам'янки Сергій Філіпенко пообіцяв скликати термінове засідання виконавчого комітету і спільно підготувати звернення до урядовців, аби ті дали дозвіл на роботу непродуктових базарів. Перевезення пасажирів відновили приватні перевізники у Кропивницькому. Сьогодні виїхали на найбільш завантажені напрямки маршрути номер 8, 55, 77, 44, 6, 274, 115 і 14. Були запущені такі маршрути, які з'єднують мікрорайон Кущівка, селище Молодіжне, селище Гірниче, Масловниківку, також центральні маршрути, які об'єднують Новомиколаївку та вулиці Пацаєва та Волкова. Наразі містом додатково курсує близько 100 маршруток. Пускають до салону пасажирів у масках і за кількістю сидячих місць. Те, що ми сьогодні перший день після карантину виїхали на маршрути. Не всі люди, тільки які користувалися раніше, знали, що ми сьогодні вийдемо. Наша задача зараз для того, щоб люди зрозуміли, що ми місто оживає, транспорт оживає, тобто вони зможуть добратися до роботи, там, до, по своїм нуждам, до лікарень, там, ті, що ми захватуємо. От, ну, з того мікрорайону, який ми їдемо. Основна задача наша стоїть іменно в цьому. А далі будемо дивитися, як Бог дасть. Каса – це таке діло. Наразі приватні перевізники працюють у тестовому режимі. Кількість транспорту коригуватимуть в залежності від пасажиропотоку. Також підніматимуть питання про необхідність підвищення вартості проїзду до завершення карантину. Треба, щоб пройшов час, і ми будемо розуміти, чи все ж таки необхідно нам звертатися до замовника перевезень стосовно тарифної політики, чи все ж таки вона залишиться на тому самому рівні. Попри те, що на підмогу комунальному транспорту виїхав приватний, черги на зупинках міста не зникли. Додаткові рейси можуть з'явитися вже до кінця тижня. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Автобусні рейси для дачників має намір відновити міська рада Олександрії. У найближчий час тамтешні посадовці визначать найбільш затребувані напрямки. Дати поки не озвучують. Єдине, на сьогодні не рішен вопрос – це з доставкою жителів нашого міста на дачні участки. І я сьогодні дав завдання управлінню економіки проработати, які маршрути ми повинні відкрити, проконсультуємося з областю, а може бути навіть і з Кабміном в тому плані, щоб все-таки розрішити жителям нашого міста, дати можливість їздити на дачі і щось посадити. Символічне поле пам'яті засіяли рідні загиблих на Сході та їхні бойові побратими на території 3-го полку спецпризначення в Кропивницькому. Там зійдуть пшениця і соняшник. На території військової частини планують створити храм Православної церкви України. Дорога до нього проляже саме через поле. Сенсаційне архівне відео відомого колекціонера Олександра Ільїна розшукав кропивницький галерист Микола Цуканов. Їх передала сім'я Петракових. На кадрах Ільїн разом з іншими колекціонерами показують одне одному відреставровані церковні книги. Біблія, книги священного писання Ветхого і Нового Завета. Коментуйте, Олександр. Весь комментарий свелся. Да, что верно. Я на 3 года отстал от вас и на всю жизнь от Японии. Чоловік у капелюсі є той самий Олександр Ільїн. Товаришам розповідає, які б експонати хотів мати у своїй колекції. Я б хотів би одну табличку таку просто для Вавилон. А хто б не хотів?
Це єдине відео, яке збереглося до наших днів. Колекціонер пішов із життя у 90-х. До сьогоднішнього дня ми практично не знали, і образ Ілліна був написаний некоторими сюжетами, некоторими, так сказати, якими-то коментарями. Особливо це давали якісь наші средства масової інформації, які не зовсім до кінця знали, о чому йде річ. І вони представляли його як якогось діда старого, там, полбомжа, який не образований і так далі. Якраз це відео показує, наскільки цей чоловік грамотний, наскільки він ерудірований, наскільки він, видно було його творчество, показані були роботи. Цьогоріч виповнюється 100 років із дня народження Олександра Ілліна. І до цієї дати обласний краєзнавчий музей підготував експозицію православних святинь. Старожитності безкоштовно відновили у Національному реставраційному центрі. Це є такою особливістю самої колекції Ілліна, оскільки їх нараховується близько 100 предметів, які виготовлені із тканини і мають церковне призначення. Пристрасний колекціонер і талановитий реставратор у тодішньому Кіровограді працював електриком. Жив скромно, не привертав до себе уваги ні виглядом, ні поведінкою. Колекцію старожитностей, яку називають однією з найбільших у Європі, виявили лише після його смерті. Ось цей кухоль з кришкою – один із найцінніших предметів колекції Ілліна. Срібну з позолотою, прикрашену карбуванням річ, виготовив український ювелір Іван Равич. Особливість цього кухля в тому, що це була раніше невідома робота цього майстра. Унікальне зібрання передали державі, оскільки заповіту чоловік не залишив, а дітей у нього не було. Містяни розповідають, унікальні експонати з будинку Ілліна після його смерті вивозили вантажівками. Джерела походження колекції і досі достеменно невідомі. Частина речей, припускають дослідники, може бути сімейними реліквіями. Щось колекціонер купував у антикварних магазинах і в старожилів. А сакральні предмети зібрав після закриття у 60-х роках церков. Загадковою є і постать самого колекціонера. Лише у цьому році, у квітні місяці, було місцевими колекціонерами було знайдено свідоцтво про народження колекціонера, в якому зазначено, що він народився 8 квітня 1920 року. Колекція Ілліна налічує щонайменше 4 тисячі предметів. Обласний краєзнавчий музей експонує лише 10-ту частину. Оцінити вартість колекції надзвичайно складно. У 90-х роках, коли почалися перші публікації про колекцію, то там називалися різні цифри, вартість яких там доходила до 40 мільйонів доларів і так далі. Колекція дуже вартісна, але, напевно, сказати, скільки коштує там, скільки вона загалом коштує, ми не можемо. По-перше, не проводилася така вартісна оцінка. По-друге, це предмети державного фонду, вони не підлягають продажу. Про життя Олександра Ілліна галерист Микола Цуканов вже видав одну книгу. Наразі працює над другою частиною. Нове видання планує презентувати до кінця 2020 року. Марія Староста, Лілія Кочерга, телевізійні новини CBN. У Кропивницькому є прикмета. Нищать дерева, значить невдовзі на місці з'явиться магазин або черговий МАФ. Утім, власник ось цього вагончика фастфуду на набережній довів. Бувають і винятки. Із дощок підприємець власноруч зробив огорожу навколо молодих кленів поряд. Усього поблизу росте з десяток трирічних дерев. Огорожу облаштував наразі для двох. Ініціативу кропивничанина помітили екоактивісти. Закликають і інших долучитися до збереження зелених насаджень. Купується дошка, просто цей свіжо спилена. Вона там розділяється на невеличкі такі секції і просто збивається вмілими руками, збивається до кучі. Там близько 100 гривень іде на одну таку загорожку. За даними синоптиків, у середу 13 травня очікується сонячна погода без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 11 до 13 градусів тепла, вночі 2-4 градуси із позначкою плюс. По місту Кропивницький вдень повітря прогріється від 14 до 16 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.